Продажу ринків у червоній зоні, будні продавців та зміни, яких потребує сфера обслуговування та торгівлі. Будемо говорити сьогодні впродовж години прямого ефіру «Жіночий клуб». Вітаю я вас сьогодні. Мене звати Наталка Коваль. Разом зі мною у студії такі люди. Це Світлана Шабала, підприємиця. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Тетяна Біскуп, керівниця громадської організації «Асоціація захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь». Доброго вечора. Доброго вечора. Перше, про що хочу говорити, вже одразу з цього почала свій анонс, це про те, що все-таки Волинь у червоній зоні. Проходили сьогодні і наші журналісти по ринку, кажуть, що чимало торгових точок закритих. Через що? Через те, що не вакциновані продавці, чи через те, що мало покупців? Пані Світлано, що скажете? В першу чергу, багато хто не встиг отримати дві вакцини. Не всі знають, що можна спробувати хоча б відкритися з однією вакцинацією. От. Також доступ до робочих місць через зачинені ворота був обмежений, бо не всі ворота Варшавський ринок відкрив. От. І коли приходили покупці до цих зачинених воріт, куди вони звично заходять, відповідно, робилися висновки, що ринок не працює, люди розверталися і йшли назад. Станом на сьогодні ворота так само закриті, це через те, що контроль не можуть, напевно, так, сюди проходити? Так. Але закриті ворота? Досі не відкриті. Центральні ворота відкриті, були закриті ворота з боку автостанції, були закриті ворота з боку Юванта і... Там є ще досить так декілька таких маленьких воріт, вони теж були зачинені. Чи вакциновані продавці? От дуже багато питань про це. Ви сказали, що дуже багато першою дозою вакциновані. Так, так. І сьогодні ми говорили з заступницею Луцького міського голови. Вона сказала, що от в цьому дуже-дуже велика проблема, що все-таки... От якби був дозвіл на те, аби люди працювали з однією дозою, то було б набагато легше. То в цьому теж бачаєте певну проблему? Звичайно, якби можна було би працювати з однією дозою, це і люди б себе краще почувалися, більш впевненіше, ніхто б не хвилювався, що прийде перевірка, оштрафують і так далі. Я думаю, що робота була по звичному режимі. Підприємці і червона зона, пані. Ну, я трошечки більш загальну інформацію знаю по місту з того, що сьогодні дуже багато підприємців ще не зорієнтувалися, як вони мають зорганізувати свою роботу. Правильно сказала пані Світлана, що дуже багато людей є, які щеплені, на жаль, лише однією дозою. Як ми знаємо, в червоній зоні має бути зелений ковідний сертифікат, і суб'єкти господарювання, ті, хто надають послуги, мають мати виключно зелений сертифікат для того, щоб надавати послуги, навіть послуги ті, які дозволяють доступ споживачів без будь-якого сертифікату. Тому одна група не може отримати ще до кінця, хоч щеплені двома дозами не підтягуються сертифікати. Сімейні лікарі не встигають видавати паперовий варіант. Далі не було розуміння, як зорганізувати саме оцей контроль. До нас сьогодні багато дзвінків було, ми роз'яснювали, так само консультувалися ще з юристами, спілкувалися з представниками і Держпродспоживслужби, і МВС, з депутатами спілкувалися. Ми направлені більш на те, що підприємець зобов'язаний проінформувати покупця, в якому режимі працює той чи інший заклад. Тобто, як на наш погляд і взагалі розуміння, як має в червоній зоні це все функціонувати, потрібно дати людині інформацію і все ж таки право вибору. Акцентують увагу всі правозахисники, юристи, будь-хто, що перевіряти наявність у цього сертифікату мають право виключно представники МВС або робочі групи, які складаються з представників МВС і Держпродспоживслужби. Тому майже сьогодні весь день був направлений на, скажімо так, на ось таку організацію у цього процесу. Правильно сказала пані Світлана, багато було такого, що якісь одні локальні от на ринках, на маленьких, на більших, на будь-яких ринках відкривали якийсь один центральний вхід, останні входи були заблоковані, закриті. Великий бізнес, великі суб'єкти господарювання, так само, як і в торгових комплексах, так само і на ринках, посилаються на те, що вони не можуть зорганізувати контроль. Сьогодні на центральному ринку проводили температурний скринінг. Було розуміння, що на всіх воротах забезпечити таку кількість працівників нема. Далі так само дуже мала кількість
суб'єктів господарювання, хто з зеленими сертифікатами сьогодні в перший день вже вийшли працювати. Їх є набагато більше, але люди вирішили зачекати і зрозуміти, як це буде функціонувати, чи є доцільність взагалі, тому що крім того, що продавці, дуже мала кількість відвідувачів. Дуже, надзвичайно. Ще якщо на продуктових ядках відвідувачі є, то на промислових ядках буквально одиниці. Тобто бізнес ще не зорієнтувався, чи взагалі буде йому вигідно функціонувати. Тобто сплачувати так само зарплату продавцьові. Ще цього розуміння на даний момент немає. Ще не розуміють. У мене одразу два запитання після того, що ви сказали. Тобто продавець не зобов'язаний перевіряти людині, яка в неї щось купує, чи є так, у вас сертифікат, так, чи ні. Так, на цьому настають всі. Просто проінформувати, що так, він є обов'язковим. А перевіряти можуть виключно представники правоохоронних органів. Так. Уповноважені. Уповноважені, так, уповноважені особи згідно законодавства, працівники правоохоронних органів або робочі групи, які є в складі працівників Держпродспоживслужби і правоохоронних органів. Інше питання, ви кажете, що бізнес ще не зорієнтувався, як чи вигідно йому працювати чи ні. Як думаєте, все-таки вигідно чи будуть великі збитки? Я вам скажу відверто, збитки вже є. По-перше, в нас бізнес ще від першого локдауну не відійшов. Я вам скажу середнє з того, що тоді, то обіг впав на 90%. Цього літа, от та, що є інформація літу, осінь того, що було спілкування не тільки з дрібними підприємцями, бо дрібні вони взагалі на межі виживання, навіть такий більший середній бізнес, то там 70-80% падіння обігу було до локдауну. На даний момент, от сьогодні я йшла до вас на ефір, скажу відверто, від початку пішохідної вулиці Радянської до пам'ятнику Шевченко я дозволила собі пройтися пішки. Я подивилася заклади харчування відкриті. Я так зрозуміла, підприємці підготувалися. Є інформування, є персонал вакцинований. З тих закладів харчування я тільки в одному побачила 4 людини. Здебільшого вони стоять пусті, тобто немає споживачів. Людина бачить інформацію і вона приймає для себе рішення. Можливо, те, що сьогодні перший день, я не знаю, я не готова на це відповісти. Низький відсоток вакцинованих людей. Дуже низький відсоток тих людей, які в таких умовах можуть ці послуги споживати, скажімо так. На ринку тобто, так само якщо, небагато. Якщо людина бачить, що на заклад ринку працює виключно при наличі зеленого сертифіката, людина вже сама приймає для себе рішення, якщо в неї його немає, вона розуміє, що вона несе цей ризик. Ніхто не буде ризикувати так, зайвий так, раз. Так. І на ринку така сама ситуація в торговому центрі Ювант. Людей зовсім немає, покупців немає. Але якщо говорити, в принципі, про цей період, що ви кажете, досі не відійшов, дійсно люди почали купувати менше? Набагато менше. Може, йдеться про якусь конкретну групу товарів, чи загалом менше? Загалом менше. І люди стали купувати більш практичніші речі, більш такі буденні речі, здешевлені речі. От, хто собі раніше міг дозволити купити щось фірмове, скажімо, дорожче, якісніше, зараз перейшов на більш здешевлений товар. Як думаєте, чому так сталося? Гаманці? Споживчі можливості людей змінилися. Споживчі можливості, і я думаю, що більшість людей перестраховуються, бо ніхто не знає, що чекає нас на завтрашній день. От, як кажуть, на чорний день люди збирають собі кошти, так все-таки накопичують і купляють найнеобхідніше. От. Тому така ситуація. Про збитки. Вже сказали про те, що і після першого локдауну вже відчутне те, що менше людей купують. Яка ситуація нині? Чи вже можна щось сказати за ці перші два дні? Я повернуся до першого локдауну. Все-таки до того питання, хай це вже історія, але все ж таки. Коли нас закрили перший раз на 2 місяці, ввели червону зону, от в мене, наприклад, моя родина, нас всі, в родині 4 підприємці. Ми всі собі маємо такий маленький бізнес, якби. Але в нас також є ж і оренди, ми орендуємо приміщення, не тільки там куплене і своє, і за своє теж треба платити. І за цих 2 місяці ми не заробили, ми вийшли з боргами,
ми мали платити податки, так, оренду нам ніхто не відміняв. Ну, тобто підприємець на сьогоднішній день, він наскільки не захищений. І от люди навіть, ну от я по собі, наприклад, суджу, коли я їжджу за товаром чи роблю замовлення, наскільки обмежено, наскільки мало я це роблю, я просто стараюся в даний момент встояти на плаву, вижити, якось перетерпіти цей час, ну, не заробити, але й не якось не піти, щоб в мінус. Ну, з того, що я знаю, то багато хто з, скажімо так, особливо це дрібний бізнес і середній бізнес, з прошлого локдауну вийшли з великими боргами. Так. Борги ці стосувалися виплат по заробітній платі, хто вчасно не відправив людей у відпустку. Деякі були, казали, ну, мені шкода, в мене людина працює 10-15 років, я не можу в такий час людину оставити без заробітної плати. Відповідно, виплачувалась хоча б мінімальна заробітна плата і, відповідно, податки. Дуже так правильно пані Наталя казала, з великими боргами по оренді нерухомості і по оплаті послуг, які фактично не надавалися. Тому що ми розуміємо, одне діло це є, ми стикалися з цим, одне діло це є утримання майна, які там, ну, потрібно оплатити ці послуги, ти нікуди від них не дінешся. Інше, якщо в цих складових є ще закладені якісь адміністративні послуги, якась рентабельність, це все бізнес, особливо дрібний бізнес, проплатив, тому що ми стикалися після прошлого локдауну, то навіть люди намагалися брати довідки про форс-мажорні обставини, їм це було невигідно, тому що витрати, які були на юридичний супровід, на довідки, на іншу тяганину, вони були рівносильні тому, що сплатити оці орендні платежі. Тому бізнес так і не оговтався. Я багатьох знаю, дуже багатьох, хто і закрилися, і скоротили торгівельні площі. І не тільки торгівельні, ми можемо говорити не тільки за сферу торгівлі, будь-яка сфера, яка надає послуги. В нас є дуже багато підприємців, хто швейні послуги надавав, це послуга. Вибачте, я бачила, коли і кав'ярні закривалися, буквально продуктові магазини закриваються. Якщо хтось часто пересувається містом пішки, ми можемо подивитися наглядний приклад, як за місяць, півтора-два змінюється. От був заклад, його немає. Чи магазин, чи відділ, дуже це все динамічно і дуже швидко. Підприємці страждають, але, наскільки я розумію, можуть і продавці, які, наприклад, отримують якийсь відсоток від продажу. Звичайно. Чи багато на таких умовах працює? Чи, в принципі, просто переводять тоді продавця, якщо дуже маленький прибуток, на там півставки, 0,25? Ну, дивіться, зараз це вже, звичайно, трошки ширша тема, ніж наша програма. Ми є область, яка конкурує не тільки всередині в себе на ринку праці, ми конкуруємо з Польщею. Самі розумієте, це не тільки дрібні підприємці, це навіть великий бізнес каже, що в сфері заробітної плати нам доводиться конкурувати з заробітними платами, які пропонує от найближчий сусід, наш Польща, я вже не кажу про Європу. Тому, щоб людина була виключно на ставці, дуже мало. Є такі сфери бізнесу, де обмежені послуги, тобто, як я кажу, така більш-менш легка робота, не дуже висока кваліфікована. В більшості випадків ви совершенно праві, що окрім ставки, для того, щоб продавець був мотивований, зацікавлений. Плюс завжди, повірте, ніхто в дрібному бізнесі, ніхто не буде тримати продавця, який виключно для того, щоб надати вам товар і отримати від вас кошти. Продавець має показати, допомогти, вибрати, проконсультувати, надати якусь супутню ще інформацію, вплоть до того, що якщо людина робить якусь велику покупку, зробити скидку. Ну, тобто ми розуміємо, що зараз цей ринок дуже висококонкурентний, і всі підприємці зацікавлені, щоб продавці якомога краще надавали цю послугу. Тому обов'язково всі, хто дорожить своїми працівниками, вони вводять. І ви правильно сказали, якщо менші виторги, менше споживачів, звичайно, від цього продавець страждає. Про конкурентність ринку вже хочу перейти на іншу тему, тому що ще років 10-15 тому казали, що ринки можуть закритися через те, що є дуже багато супермаркетів, якщо говорити про продовольчість, чи торгово-розважальні центри також можуть повпливати на продажі безпосередньо вже на ринку, де продають речі. І вже нині інші виклики, адже є інтернет, і ми знаємо, що дуже багато людей, і я чую дуже багато, що бідкаються, приходять, міряють річ, а потім шукають подібну в інтернеті, купують собі, і десь там може і виходить дешевше, може виходить так само, але замовляють, бо це просто простіше прийдеш на пошту і як розвага. Як в цьому світі сучасному нині конкурувати ринкам?
Яка їхня перевага? Складно, але я завжди кажу, що конкуренція – це не завжди погано. Це навіть, можливо, і добре. Так. Наші ринки, якщо взяти до уваги продовольчу групу, люди, все-таки хотілося, щоб люди мали більше можливостей збувати домашню продукцію. А ніяка домашня продукція не може, ніяка, вірніше, продукція супермаркету не може конкурувати з тим домашнім молочком, чи тою бабусиною сметанкою, чи з домашніми яйцями і так далі. Тому майбутнє продовольчих ринків, воно все-таки поки є на сільське господарство. Мені здається, що еко за 10-15 років може стати настільки популярним, що ще дасть фору будь-яким супермаркетам, як варіант. Ну так, але в нас є одна дуже велика проблема. Правильно пані Наталя сказала, що в нас, перш за все, ринки зорієнтовані так, що покупець в основному йде, скажімо так, за продовольчими товарами, і ми намагаємося по дорозі запропонувати йому ще якийсь конкурентоспроможний товар, щоб він, скажімо так, супутній купив. Однак в нас є не тільки у нас в Волинській області, мені здається, це проблема на всю Україну на даний момент. В нас нема належного ставлення до ось цих людей праці, людей землі, як ми на них кажемо. Вони дійсно не мають неможливості, неналежних умов збувати надлишки сільськогосподарської продукції. Як би хто не казав, що би хто не говорив, як би не казали, що всі умови створюються, на жаль. Якщо навіть доїзду так, немає. В теперішній ситуації, я дивилася, от ми всі буквально були, спостерігали, як навіть фермери на Херсонщині, в заручниках, вони не могли ні огірка збути, ні помідора, ні кавуна. Да, чому? Ну, на моє бачення, і ми це питання неодноразово і організація піднімала, і на рівні області ми з цим спілкувалися. Тому що все ж таки, на моє переконання, має бути втручання держави в оцю... На державному рівні в цю логістику. Імпорт треба зменшувати. Та навіть, повірте, не тільки в імпорті проблема. Проблема в тому, що немає доступу на місцеві ринки. Нема. Для того, щоб для них це важко, для них це складно. Ми колись дивились, була загальнодержавна програма, яка, в принципі, давала можливості. Була така програма. Я хочу ремарку одну. В нас, наприклад, на ринку біля мене, ми постійно з чоловіком туди ходимо купувати продукти, зосередимось на продовольчих товарах. Був варіант купити полуницю. Полуницю з хорохорина за 120 гривень. І полуницю, яку привезли з Польщі, за 60. І чоловік каже, 60 гривень різниці, вдвічі ціна відрізняється. Але каже, ну давай купимо з хорохорина, все-таки ну, свої волинські підтримаємо. Купили ми два рази з хорохорина, але на третій раз ми вже купили ту, яка за 60 гривень. Тому що не по кишені підтримувати виробника. Так. Чому так трапляється, що те, що місцеве, продається дорожче? Я не можу цього збагнути. Ну, наприклад, полуниця та сама. Ну, напевно, знову ж ми підходимо до питання організації виробництва цього всього. Я не готова сказати за хорохорин конкретно, але кажу те, що так. Те, що імпорт виходить дешевше, ніж місцеве. Це накладається вартість праці, накладаються податки, накладаються умови ведення бізнесу, накладаються умови доступу на ринок такі самі. Можливо, би, якби було більш доступних, скажімо так, от непогана програма підтримка місцевого товаровиробника, зробіть для нього щось. Зробіть для нього якісь місця реалізації, зробіть до нього підтримку, навіть так само, як ми розговоримо про полуницю, ми розуміємо, що мали бути зроблені аналізи на безпечність цього продукту, ну, мало би так бути, та, якщо вона допущена на ринок. Тобто це все впливає на вартість цього продукту. Ну і плюс ми розуміємо, що це не сам товаровиробник продає, це продають посередники. Так. І я дуже часто з тим стикаюся, що, до речі, зараз актуально дуже от в конкуренції, що чому вертаються назад на ринки, тому що на ринку можна поторгуватися на ринку, подекуди вже назад ціна дешевша на аналогічний продукт. Я навіть стикалася з тим, що приходили і казали, що на ринку на деякі речі ціна дешевша, ніж в інтернеті. Ну, да, звичайно, якщо посередити знайти, можна все, що завгодно, але все ж таки вертаємося до того, що, ви правильно сказала пані Наталя, не завжди конкуренція – це погано. Тобто вже підприємець, якщо має свого споживача, має своїх клієнтів, він намагається його втримати тим, що він краще менше заробить, але постійно. Я взагалі думаю, що будь-яка конкуренція – це навпаки для споживача, не погано, це чудово. Це чудово, так. Для споживачів особливо це чудово. То
Тобто, але ще повернемось до проблеми того, що немає збуту продукції. Наприклад, зараз бачила, що люди, які привозять свою продукцію з львівського напрямку, де фермерство розвинено, не мають як доїхати, тому що раніше було там 20 автобусів, нині так, 6 автобусів. Так. Тобто в цьому є проблема. Але зменшилась кількість продавців. Чи все-таки люди, можливо, не довіряють і не йдуть купувати ті продукти? Люди довіряють, я навіть більше скажу, що всі, хто приїздить на ринок збувати свою домашню продукцію, вони приїхали, люди підійшли, розкупили, бо це все постійні клієнти. Коли воно хороше, смачне, якісне, ніколи людина за прилавком стояти не буде довго. Просто я знаю, що багато людей не йде на ринок купувати от власне продовольчу продукцію через те, що не зовсім їй, можливо, довіряє, тому що не знає, чи можна контролювати, чи не можна контролювати. На жаль, є такі випадки, але, як правильно сказала пані Наталя, якщо людина знаходить свого продавця, ну от ми говоримо конкретно, то такі речі, я такі речі спостерігаю кожен день, коли йду на роботу до нас от, в офіс громадської організації, да, я навіть спостерігаю такі речі, що дуже часто під'їжджає автомобіль, цих людей знають, цю господиню знають, знають їх товар, знають надлишки, які вона привозить продовольчу продукцію. І буквально декілька хвилин по замовленнях. До речі, в прошлий локдаун була дуже, дуже така можливість, що замовляли і підвозили прямо додому продукти харчування. Це було за спасіння і людям, які купували, і людям, які продавали, які опинилися. Ну, вибачте, продукція є, але людина не може їх обміняти на кошти і щось там собі купити, тому що вона в цьому була обмежена. Тому, знаєте, тут два боки однієї монети. Да, є випадки, коли і якусь неякісну продукцію купили, є випадки, які ну, не досить. Де вивезли, там молоко скисло. Так. Чи ще щось. Але ну, все але... ж таки в більшості випадків то ще наразі довіряють. Так, така ситуація на рахунок якості, можна сказати, в супермаркетах. Так. Буває перемаркіровка, і ми не знаємо насправді термін зберігання, термін придатності, коли він розпочався, коли він закінчив. Але про контроль на ринку. Знаємо ж, наприклад, що там на старому ринку є, так би мовити, оця лабораторія, яка збирає проб. Вона є на кожному ринку. Як вона працює? Чи перевіряє кожні продукти? Законодавства, будь-який ринок, який провадить торгівлю сільськогосподарською продукцією, має забезпечити вимоги законодавства та забезпечити наявність контролю. Чи це робиться, як це робиться? Ну, в принципі, з тих, що в нас великі ринки, я знаю, на них лабораторія присутня. Я так само знаю, що лаборанти беруть забор цієї продукції, роблять аналізи. Інший варіант, чи вигідно це людині, яка привезла одну пляшку молока, ну, ви розумієте, про що я кажу, одну пляшку молока, якийсь там кілограм сиру, чи якийсь там банку сметани, чи вигідно їй це проходити. Ми колись цю тему піднімали, десь роки 2-3 назад, громадська організація наша, якраз було тоді, ми всі йдемо в Європу, ми всі за якість, ми всі за контроль, ми казали, що, в принципі, було б доцільно, поза як зараз ведеться велика кампанія, щодо ставити на облік худобу, спостерігати за здоров'ям. Так само, що всі, хто хочуть збувати надлишок господарської продукції, щоб вони були десь там в сільських радах, старост на учоті, щоб була якийсь облік цього всього, щоб був ветеринарний контроль. І, в принципі, якщо от людина прийшла, от ви хочете купити домашнє молоко чи домашню сметану, можна було елементарно обмінятися інформацією. Вам надали фамілію, ім'я, отчество, в кого ви купили. І у випадку, не дай Боже, щоб щось сталося не так, щоб можна було відслідкувати цю цепочку. Ну, на жаль, це все так і залишилось на папері. Да, гарна ідея, да, ветеринарний контроль є, нібито він здійснюється. Ну, він дійсно є зараз, хто проживає в сільській місцевості, вони знають, що це є обов'язковим, але ось цієї цепочки до споживача, на жаль, ну, її немає. Люди позбавлені можливості. Можливо, та людина нічого не має проти, вона готова пройти медичний огляд, вона готова показати, що в неї худоба здорова, вона просто хоче збувати свою продукцію. І я не думаю, що це було би досить проблематично. Знову ж ми повертаємося, що це потрібно на центральному рівні цим перейматися, це якось намагатись впроваджувати. І не тільки в тому вигляді, в якому воно є за кордоном. Напевно, потрібно його адаптувати до наших умов,
ну, які маємо. Що потрібно робити от державі, як ви кажете, для того, аби місцеві продавці, по-перше, мали де збувати свою продукцію і як це робити, а по-друге, аби це було їм вигідно. Що тоді держава має давати, надавати якісь пільги певні, чи там, не знаю, повертати підприємцю якісь певні гроші. До речі, якщо говорити про фермерське господарство, то там, наскільки я знаю, якщо там 10 корів ведеться, то там за кожну корову, ну, якщо їх 10, це вже зовсім так, по-іншому. Це вже зовсім по-іншому. Там є спеціальні програми підтримки сільського господарства, там є фермерські господарства, середні, великі, малі, там є спеціальні програми, так, але, ну, наскільки я знаю від колег з організацій, які займаються захистом саме фермерів, там також не все досить добре, тому що переважно ці всі дотації державні отримують великі холдинги, які можуть сформувати пакет документів, які можуть показати роботу. Дрібний підприємець, він взагалі дрібний фермер, він все одно залишається наодинці своїми проблемами. Але мені все ж таки більш здається, що потрібно орієнтуватися не на фермерство, а на одинаків у цих, в кого надлишок продукції. Тобто людина не фермер. Людина, відповідно, своєю працею зробила щось, заробила, виростила. Не можна її вважати фермером і підприємцем. Вона все в рамках дозволеного хоче збути свою продукцію. І от моє бачення, що все ж таки, чи це органи місцевого самоврядування, чи це централізовано на рівні держави, мають забезпечити такі майданчики. От навіть з точки зору, як я попередньо казала, можливо, навіть з точки зору створення такого реєстру цих осіб. Ну, люди не ховаються. Здебільшого зараз люди відкриті. Вибачте, якщо людина привозить продукцію кожен день, вона готова сказати, я знаю, що часто їздять до людей додому, тобто знають, де цей продавець живе. Ну, то у випадку, не дай Бог, що. Тобто, якби був створений такий реєстр, якби були забезпечені прозорі умови, площадки десь, скажімо так, торгові, ну, це, напевно, більше все ж таки питання до профільних громадських організацій, які цим займаються. Гаразд. Хочу ще поговорити про зміни і трансформацію ринку. Дуже багато людей каже, що як вони ходили на ринок десь 40 років тому, і там була така ситуація, такі самі торгові точки, то вже там 30 років незалежності, 10 років і того, як воно було збудоване, а нічого не змінилося. Скажіть, хто тим повинен займатися? Ну, по-перше, не можна сказати, що нічого не змінилося. Я навіть не знаю такого ринку, де б не відбулися якісь зміни. Все-таки в нас і криті ряди на ринках, вони мають європейський вигляд. Я була в Польщі, на ринках бачила, ну, то повірте, їм ще далеко до наших. Чесне слово, да. То я не скажу, що в нас на ринку геть так все погано. От. Туалети в доступі, і не один, на, ну, щодня після роботи ведеться прибирання, тобто чисто. От, так само працівники слідкують за порядком. Я не скажу, що в нас там такий хаос. Ну, можливо, там з продовольчою, з продуктами щось, можливо, виникають якісь труднощі з прибиранням вже після роботи. Ну, але наші ринки достатньо дуже гарно виглядають. Але на ваш погляд, чи потребують вони тоді якихось змін? Якщо от порівняні навіть з Польщею, з якими ви кажете, вони на досить доброму рівні. Так, на досить доброму рівні. Вони зміни буде робити сам час, тому що час не стоїть на місці, і все воно завжди міняється в кращу сторону. Правда, щоб людям було комфортніше, все-таки в магазинах на ринку, де є повноцінні магазини, вже є і опалення, і людині приємно помірятися, і, ну, є ще луточки, палаточки, з яких продається продукція. Там є інший покупець. Відповідно, там не будуть продаватися дорогі речі. Але люди все одно мають потребу і в таких торгових точках, щоб туди ходити і купувати. Ну, напевне, питання швидше стосується нашого славнозвісного центрального ринку, тому що якщо взяти, ну, останні навіть декілька років, то ми бачимо всі, що по місту ринки змінюються, особливо міні-ринки. Ринок на ГПЗ, ось цей, що був в центрі там спального району, він модернізований. На Коняки на ринок він модернізований. Варшавський ринок, він клітка. Дуже багато. Найбільше, напевно, що питання було до центрального ринку. І, на жаль, там ситуація склалась така, що підприємці стали заручниками
помічниками міської ради і суб'єкта господарювання великого. Повірте, не всім підприємцям подобається, ну, я можу тут сказати за всіх, не всім подобається, коли негарні умови, коли ти не можеш запропонувати покупцеві достойні умови. Навіть якщо це просто відкритий павільйон з просто з великим таким ширвжитком, який досить середньої або низької категорії, хочеться, щоб це було чисто, приємно, охайно, щоб людина мала можливість подивитись, поміряти і купити цей товар. Однак, коли підприємець поставлений в такі умови, що йому не дозволено, на реконструкцію не дозволено, змінити торгівельну точку не дозволено, дозволено тільки платити податки, платити оренду і чекати. Чекати волі, як проголосують депутати, як вирішить великий суб'єкт господарювання, розумієте? Та це не залежить від волі підприємця. Так створений, ну, так побудований ринок цих послуг, скажімо так, так побудований ринок цих послуг, що визначальним в проведенні реконструкції, модернізації чи якоїсь перебудови є орган місцевого самоврядування і суб'єкт господарювання, який надає цю послугу. Добре, наприклад, якщо є торгові точки, припустимо, то вони зазвичай підприємців, чи вони є на балансі якогось там одного по-різному, великого керівника? По-різному. Наприклад, ваші точки, вони ваші конкретно, чи ви їх орендуєте? Ну, сказати конкретно, що вони мої, я не можу, бо сама конструкція моя, а земля під конструкцією обладнання, так, не моє. Так, обладнання це наше, так. А принцип торгівельні, всіх ринків, так. Торгівельні місця, вони є земля комунальна або так. У власності. Там може бути і так, так і так. А обладнання на цих торгівельних місцях, воно є власністю підприємців, а може орендуватися в того самого великого... Зазвичай павільйони оці орендують, чи вони... Ну, я ж кажу, по-різному буває. Буває немає такого, що тенденція... Оцей павільйон, розумієте, в нас, як склалася ситуація на даний момент, павільйони на території ринків, будь-яких ринків, вони є обладнанням, яке розташоване на торгівельному місці. Тобто вони не є павільйонами в розумінні положення про розміщення малих архітектурних форм. Вони є торгівельним обладнанням. Тобто підприємець орендував торгівельне місце на певних умовах, за певні, отримав згоду орендодавця встановити там торгівельне обладнання у виді павільйона, металоконструкції відкритого типу, чи палатки, чи ядки, тобто там є різні. І тоді він це ставить обладнання. Просто я ще хочу сказати і про новий ринок, і про ота думка, яка щойно, про що я тільки-но подумала, що, наприклад, в нас, якщо, наприклад, ми навіть хочемо купити якусь річ дешевше, то ми, відповідно, погоджуємося на менш умови. Так. Чому так сталося? Чому кожна людина, навіть якщо вона хоче купити щось максимально дешеве, не може це робити в комфортних умовах? А тоді вона мусить це робити там на якомусь шматочку, картон. На жаль, ми розуміємо, це залежить не від нас і навіть не від підприємців. Можливо, великі торгові сітки, вони можуть забезпечити за рахунок об'ємів мінімальну націнку, але ми всі розуміємо, що всі наші забаганки, весь наш комфорт, він накладається в результаті на вартість товару. Я навіть не хочу так порівнювати, але от є Варшавський ринок, є клітка, як ви кажете, збоку є ті самі магазини, але криті, і я знаю також, що люди йдуть туди, там де крито, два поверхи, походять, знайдуть якусь відповідну річ, а потім йдуть в клітку шукати її дешевше. Тому що тут приємніше походити, щось знайти, поміряти, а там приємніше по кишені купити. Так. Чи можемо ми це змінити? Якщо можемо, то коли? Дивіться, все залежить, от цінова політика, вона вся абсолютно залежить від вартості оренди. Якщо люди, ну, чим комфортніше приміщення, чим воно більше, чим воно приємніше для самого підприємця, тим більше для покупців, тим воно дорожче обходиться. А так як виторги зараз дуже впали, люди купують мало, набагато менше. На одиницю товару приходиться більше. Відповідно, що страждають саме ці люди, які зараз платять дорогу оренду. Тобто, якщо б замість там Варшавського ринку, це я так не хочу, я припускаю, було тільки великий критий ринок на два поверхи, як по сусідству, то ціна там була б суттєво вища.
Ну, напевно. Можливо, все залежить від оренди. Або від об'ємів певного підприємця. Якщо у підприємця є ряд точок, і він може собі дозволити закупати великими, ми ж самі розуміємо, чим більший об'єм однотипного товару закупається, тим менша оптова ціна. Відповідно, порівняно з оточуючими, навіть при великих затратах вона буде дешевша. Якщо меншими партіями людина купує, вони платять більшу ціну оптову, плюс додаються податки і, скажімо так, все, що накладається на цінову політику, і ми маємо дорожчу ціну. Просто от я хочу повернутися до того такого максимального комфорту. Чи нам його дійсно настільки важко досягти і потрібно буде пожертвувати ціною? Чи, можливо, ці зміни можливі, але все-таки немає якоїсь болі? Була така практика досить давно, але, наскільки я, якщо мені пам'ять не зміняє, 15-16 рік, був контроль цін, ну ніби був, скажімо так, був в лапках контроль цін за ціноутворенням оренди торгівельних місць на ринках. Намагалася держава, намагалася контролювати, намагалася дивитися, що закладається в собівартість, тому що ми розуміємо, і напевне вже всі, ну на фоні сьогоднішньої ситуації, майже всі розуміють, що беруться в оренду в міської ради, там, допустим, условно 5 гривень квадратний метр, в подальшому коефіцієнти, все остальне, це виливається в 128, 130, 140, 250 квадратних. 250 гривень – це за скільки? Яка оренда в місяць тоді? Квадрат, ну, на ринках 125 зараз квадратний метр. 125-128. Це за місяць одного квадратного метра. Квадратного метра. А скільки зазвичай є квадратних метрів? Ну, від 5 і вище. 5, 10, 14. Приблизно це середній такий. Плюс додаємо вартість охорони, додаємо вартість електроенергії. Так. Якщо це павільйон. Це орієнтовно, ну, 3 тисячі, наскільки я розумію, місяць. Чи більше? Приблизно. 3,5. 4, як, ну, залежить від площі. Це середній павільйон, так. Да, середній павільйон 10-12 квадратних метрів. Це тільки по собі вартості, по витратах. Ну і крім цього, потрібно заплатити продавцю, якщо самі не подавичі. Так. Тобто загалом на місяць сума така немаленька набігає. Так, чимало набігає. Чимало набігає. Плюс, коли це зима, це треба його якось обігріти. Ну, я кажу додатково. Да, а електрика – це не та ціна, яка продається для населення. Звичайно. Це комерційна ціна, і це зовсім плюс ще ціна. Плюс ще при комерційній ціні за електрику, плюс ще послуги за її постачання. Так, тому що так, це не прямі договори. І це, якщо скласти все таку докупки, то набігає досить пристойно. Просто про зміни. Таке моє, що теж спостерігається, кажу я своєму другові, що в нас в Луцьку є новий ринок. І він каже, класно, покажеш мені, як він виглядає, бо я нещодавно був там на новому ринку в Бельгії, він там такий класний, такий сучасний. Я кажу, ні, ти не розумієш, він не класний і не сучасний, він просто новий. Він так називається. Він так називається. І каже, я тобі не проведу там екскурсію, яку ти хочеш мені в Бельгії провести. Ні, слухай, це не та історія. Тобто, що попри те, що він новий, що він не так давно збудований, він мало чим відрізняється від тому самому форматі, який Наталі, ви говорите про те, мені дуже подобається, як нас завжди в приклад наводять ринку на Бессарабку, на якому проводили форум. Ми розуміємо, що це інший формат. Ми розуміємо, що це, ну скажімо так, це історична будівля. Вона була спроектована, вона була побудована. Як би там не було, за нею доглядали. Там було вкладені колосальні кошти в реконструкцію. Там є певний формат, там є певний запит, там є певні вимоги. Я спілкувалася з людьми, які там ведуть свою господарську діяльність, там навіть при заключенні договорів щодо оренди цих торгівельних площ ставляться певні вимоги для того, щоб підтримувати рівень і відповідно там цінова політика. Напевно, всі знають, хто був, хто стикався. Я розумію, що це все добре, це все гарно, але ну, в нас держава не бере на себе витрати по організації таких от сучасних, скажімо так, площадок. Я про що кажу. Можливо, да, десь було би гарно, якби знайшовся інвестор, який би на рівні держави домовився, що він інвестує, він створює таку площадку і потім ці торгівельні площі надаються в оренду певним суб'єктам, під певні, там, якщо ми говоримо про місцевого товаровиробника, вони мають пільги, якщо ми говоримо про мас-маркет, вони мають теж своє ціноутворення, якщо ми говоримо про окремих підприємців, які надають якісь, ну, кожному своє, але розумієте, це має бути
створено і запропоновано. Тому що, на жаль, там, де 27 чоловік, не можна дати толку. А ринок – це він живий. Це як живий організм, який має функціонувати. І я вже колись сказала, вже декілька років назад, що би ми не хотіли, як би ми не хотіли, саме правила економіки, вони несуть свої зміни. Ми можемо поставити супершикарне кафе десь там при дорозі, і якщо воно не сподобається споживачеві, якщо не буде попиту, ну, воно проіснує місяць, два, три, все. Тому спочатку, напевне, треба дослідити формат, який можливий в наших умовах, який притаманний нашому менталітету, який буде, ну, скажімо так, отримує відгук. Ну, тому але... що поставити безталково, і щоб воно там постояло і потім пропало, ну, в нас таких прикладів вистачає. Напевне. Але інший рівень, це все-таки навіть не рівень інший, а в принципі по-іншому побудованому, то вже буде зовсім інша ціна, і це також потрібно розуміти. Це потрібно розуміти в залежності, як це буде побудовано. Я ж кажу, якщо це буде за підтримки держави, якщо це буде, ну, скажімо так, як я кажу, давайте побудуємо сучасний розважально-ринковий комплекс з відповідними відкритими площадками для товаровиробника, з відповідними, вибачте, я колись, ну, ми так сміялися, в нас було громадської організації, ми сиділи, що би ви хотіли? Кажу, ви знаєте, мені дуже подобалось би. Колись був фуражний ринок, і я знаю, ну я ще застала його, я знаю, як часто і густо водили маленьких дітей показати, що там, ну чому не зробити таку відкриту площадку, і людям хорошо, ну звичайно, це не в місті, я зразу кажу, тому що це немає, вже більш немає да, території. Це, да, території, може таке, має місце бути, чому не зробити велику площадку, де товаровиробник може приїхати машиною, стати з машини, реалізувати цю продукцію, навіть зареєструвавшись, залишивши свої дані, має місце бути. Окей, всім надоїли контейнера, надоїли павільйони, перебудови, оцей пластик, все. Зробіть гарне приміщення, поділене. Але ж ми повинні розуміти, що якщо там не буде пільгової ціни на оренду або якоїсь сталої, адекватної, так. Скажімо так, якщо там не буде адекватної, нас що вибивається? Нас великий бізнес, він вкладає кошти, і ми розуміємо, він хоче їх за 5-7, ну максимум 10 років повернути. А ми розуміємо, що це проекти не на рік, не на 2 і не на 10 навіть. Добре, ми з вами почали говорити про вже дуже-дуже серйозні речі, про зміни на державницькому рівні, про це все. Давайте поговоримо про щось таке наше, не знаю, буденне підприємницьке, буденне тих людей, які там торгують. Зазвичай торгують самі підприємці чи наймають людей на ринках? По-різному. Останнім часом все більше підприємці стають, як то кажуть, закачують рукава. Знову ж таки, через карантин. Звичайно, вони просто не витягують утримувати продавця. Як грітися зимою? Це і електричні всякі обігрівачі, це і газові компенгаси, вони дешевші, так суттєво дешевше обходяться і тепліше. От, ну, певно, і все. Хто на відкритому? Валянки, рукавиці. Хто на відкритому повітрі? Це термобілизна, тобто йде в арсенал все, що для рибаків, як ми сміємося часом, що те, що вони, от, хто активний відпочинок любить, термобілизна, термошкарпетки, терморукавички. Так. Зараз дуже великий такий цілий ряд на батарейках, як ми сміємося, рукавички на батарейках, які обігріваються. Тобто, ну, звичайно, гарячий чай і скорочений час перебування. Що найважче у роботі на ринку безпосередньо? Це покупці, які є вредні, чи це все-таки, можливо, холод, зима? Що найскладніше? Ну, покупці як покупці. Це завжди ти мусиш приділяти увагу людям. Люди бувають різні. Хтось залишить позитив, хтось встане з тої ноги, знаєте, буває всяке. От. Але якщо взяти на рахунок ринку... Напевно, умови. Зимою холодно, літом жарко, да, але мокро. Знаєте, все-таки, як правильно сказати, що гріє? Гріє більше за все і зимою, і влітку. Це те, коли влада підтримує підприємців. Як от вона має їх підтримувати? Ну, хоча б не заважати. Не заважати працювати. Якщо не допомагаєте, просто не заважайте. Просто дайте таку можливість, не втручайтеся. Хотілося б так само, щоб і... ці люди, які, ну, облспоживспілка, будемо говорити прямо своїми словами, щоб теж йшли на зустріч підприємцям. От, бо є ряд таких питань, які вже декілька років не можна вирішити. Не можна переписати той самий магазин. Люди все-таки одні приходять на ринок, а одні йдуть і продають. От, а коли хтось купив, переписати ти вже не можеш. Я, наприклад, в мене 3 роки висить магазин, я його не можу.
тобто небагато таких питань, що ти вже не зациклюєшся на тому, там, холодно. Головне, що стосунки дійсно з владою, бо хочеться тої підтримки, і щоб були працювати, щоб були ті люди. Відносин, так, хочете, щоб так було розуміння. Я розумію, що це не такий глобальний і невеликий бізнес. Ми ж не вимагаємо бізнес багато. Так, але для дрібного підприємця хоча б впевненість, що на майбутні 2-3-5 років він може собі спокійно працювати, ніхто до нього не прийде, не буде ставити якісь інші умови. Це досить таки суттєво і важко щось планувати, важко працювати, якщо таке непорозуміння, невизначеність. І навіть от зараз ми розуміємо, що прошлий раз закрили зовсім, потім були декілька разів, вводили різні зони, знову внесли. Я вам скажу відверто, часто густо дзвонять підприємці, підкажіть там зміни в законодавстві. І до такої степені це все міняється, це все до такої степені динамічно, що люди не встигають призвичаїтись. От те ми побачили сьогодні. Я думаю, що завтра, післязавтра, коли вже буде більш така широка інформаційна підтримка, коли люди розберуться, коли люди зможуть адаптуватися і зрозуміти, що да, от можна поінформувати людину, ти не зобов'язаний з тою людиною сваритися, покажіть мені той сертифікат, буде вже більше відкрито яток, вже буде більше відкрито магазинів, павільйонів, але все ж таки треба працювати на випередження, треба, напевно, раніше це все роз'ясняти, розумієте? Звичайно. І я неодноразово, і ми казали, громадська організація, я особисто казала, зрозумійте, налякати легше всього, оштрафувати простіше всього, ви поясніть цій людині, дайте право вибору. Так. І врешті оце і такий вже, знаєте, як... Тому ми маємо примусову вакцинацію. Так, так. Люди це вже, знаєте, воно звучить як анекдот. Що ви хочете, щоб вам, чим вам допомогла держава? Да хай не заважає. Так. Хай визначить правила гри, дасть їй, щоб вони були сталі, зрозумілі, щоб людина розуміла, що от сюди до сюди, от так має бути, вона підлаштується, вона вирішить. Дайте право вибору, тому що я дуже часто чую такі не досить гарні коментарі в сторону підприємців, так і так. Я кажу, розумієте, ну, як би там не було, ці люди, вони після перебудови, після розвалу на своїх плечах вивезли економіку. Так, да, дрібний бізнес. Я не боюся цього, можливо, хтось скаже, не може бути, тому що саме тоді, коли стояли інститути, заводи без роботи, вони всі, люди з двома, з трьома, з вищими освітами, вони пішли на ринок, вони не просили в держави, вони не стали з протягнутою рукою, вони стали працювати. Повірте, мені дуже важко зараз, от особливо на прошлому тижні, до мене приходять люди припиняти підприємницьку діяльність, я дивлюся на їх документи, вони консультуються, як це робиться, що це, а людина підприємцем стала 92-й, 94-й, 96-й рік. Люди, які пройшли досить такі важкі випробування, вони, а зараз вони вже не можуть вижити. Вони поставлені в такі умови, що вони вже все, в них, ну... Не можуть і не хочуть. І не хочуть вже, так. Вже в них перегоріло. Десь багато хто каже, от вони обидуть підприємці. Люди милі, да попробуйте, достаньте ви. Який би так? Це не був вид діяльності, перукарня, чи лікар сам на себе, чи продуктовий магазин, чи промтоварний магазин, чи надання послуг, будь-що. Ви спробуйте бути одночасно і директором, і економістом, і бухгалтером, так, і обслуговуючим персоналом, не надіятись ні на кого, не сподіватись ні від кого, а все вести на своїх плечах. Дуже насправді розповідна тема, і що дійсно важко українському малому і середньому бізнесу. І бачите, ми починали з тієї складних обставин, з червоної зони карантину, з тих, що менше покупців, знову до цього повертаємось. І я хотіла поставити зараз таке банальне запитання, але після того, що ви сказали, мені вже навіть дивно його питати, знаєте, бо я хотіла ще поговорити, де там продають продукти, продавці, підприємці, де ж закуповують товар, а вже після цього, що ви сказали, вже питання здається досить несуттєвим, але все одно мушу його запитати, бо мені цікаво, насправді, кажуть, написано на одязі, кажуть, то з Туреччини, то ж не їдуть туди в Туреччину, не летять, а купують десь тут. Де купують? Я це літаю, безпосередньо? Я літаю безпосередньо в Туреччину, купую там, тому що в цих жорстких умовах, в яких ми опинилися останні роки взагалі, оптовиків теж стало менше. От, і оптовики, які літають за самі і продають тут оптом, вони теж стараються купити щось дешевше, так, розумієте? А я хочу людям привезти щось цікавіше. І тут я не можу вибрати, я беру квитки, сідаю і лечу в Стамбул. І звідти і привозиться товар. Так, ви літаєте тільки в Туреччину чи ще в якісь країни?
Ну, скажімо так, кожен шукає якесь своє таке місце і знаходить свій товар, який він, от в нього виходить, виходить його збувати. Раніше їздила, я знаю, це в Хмельницьк, ще в якісь такі, так, теж їздять, але дуже-дуже вже, щораз менше і менше, тому що, як правильно сказала пані, пані Наталя, ну, ринок, він змінюється, і ті, хто були оптовики раніше, вони зараз не можуть забезпечити конкурентоспроможний товар, не може, вони не можуть забезпечити асортимент. Ви не дивуйтесь, тому що я дуже багато знаю, хто працює з Польщею, я знаю, хто їздить на аутлети в Європу, так, дійсно, так. Їздять на аутлети в Європу для того, щоб закупати товари. І часом до виробника, часом на спеціальні аукціони. Тобто, ну, бізнес підлаштовується. Хто хоче працювати, хоче заробляти, він підлаштовується. Гаразд. Пані Світлано, куди ви ще їздите, крім Туреччини? Чи десь тут, на місцях? От як я вже казала, на місцях, звичайно, завжди старалась підтримувати українського виробника. Коли продавала чоловічі костюми класичні, старалася підтримати львівську фабрику «Легенда клас». Шиють на Європу, молодці, вистоять. Її в карантин. Але разом з тим карантин закрив прогрес львівську взуттєву фабрику, яка шила прекрасне взуття, яке дуже гарно носилося. Покупці задоволені, просять ще, але вже немає, немає де. Так. В Харкові позакривалися взуттєві фабрики, закрилися фабрики, які відшивали куртки. Тобто локдаун зробив свою чорну справу і... Я тепер в мене, ну, свого виробника, щоб я приїхала в Україні чи там Львів, чи в Конкурентоспроможного, принаймні. Так, навіть взяти ті самі виставки, які проводять виробники два рази на рік, якщо я не помиляюся, це серпень і лютий. Це колись були величезні зали, знімалися. Це колись їх приїжджало скільки, там така була пропозиція. Може, зараз приїжджає просто жалюгідна купка людей, пару людей. Хтось привіз куртки, а хтось привіз і китайські куртки. А колись це стояли свої, свої люди, які коли працювали коли? І піднімали. До локдаунів. Ну, до локдаунів. Буквально назад, перший локдаун, да, оцей перший локдаун, це закрив, це мінімум три моїх... Це в вашому випадку. У моєму випадку. А, такі, а ви уявіть та. Собі, а хтось там... Я знаю, що дуже багато, я знаю, що я стикалася з підприємцями, які торгували шкільною формою, казали, що було як мінімум 4-5 підприємців середньої ланки, які мали свої швейні цеха, які так. Відшивали шкільну форму, вплоть до того, що можна було замовити. Тобто моделі, які подобалися, вони домовлялися наперед, перед сезоном, вони відшивалися, вони робилися з гарної тканини. Ну, тобто, так як правильно пані Світлана каже, було все для покупця. Тобто людина це в нас гарні приходила. Речі є в Україні. Так, і в нас, в нас буває, що десь в Україні так, шиють за кордон, так, а собі це приводять. Так, дуже часто. Багато, я знаю, я кажу, я стикалася з тим, що цехи були розположені в Луцьку, а в Хмельницьку їх продавали оптом. Каже, чекайте, то ж ми можемо тут в нас домовитися. Навіщо нам їхати в Хмельницький купувати? Так. А чи є щось таке, що дійсно можна купити на Волині? Тут в нас на місцях таке, що, не знаю, можливо, є склади, зрештою, де із усієї України привозять, впевнена, ну, що вони є, зараз немає. Але чи є якісь... Зараз немає, немає. Є декілька виробників взуття в Луцьку, до речі, є фабрика взуття, досить непогана, яка вийшла навіть на міжнародний рівень. Ну, тобто, не все так погано, не все ще вбито, і тому це все треба підтримувати і підтримувати також. Але, ну, на жаль, ми ж казали, що так. Зараз дуже велика конкуренція, покупець досить такий вивагливий, так. І є люди, які хочуть низьку цінову категорію, є люди, які хочуть практичні речі середньої цінової категорії, є багато людей, які вирішили для себе, що їм краще люксові речі купувати, так само в зв'язку з тим, що немає можливості працювати. Бо взагалі вжиті речі. До речі, це буквально... Біля магазинів буквально, гуманітар. Та, ну, я вам скажу так, буквально вчора я бачила передачу, була, що казали, що в принципі це теж трендом стає по всьому світу, тому що чим менше ми споживаємо і виробляємо нового, тим більше ми економніше відносимося до екології. Тобто це теж має право на життя. Коли торгівля на ринках, в принципі, торгівля в Україні і український бізнес повернеться до цього, до локдаунового періоду, навіть до першого? І наскільки це, в принципі, реально? Пані Тетяна. Ну, на мій розсуд, це майже нереально,
в даних, от при даній економічній ситуації, при даному регулюванні правовому, яке зараз є для бізнеса, і при даних обставинах, це нереально. Це, ну, добре, при тому, що нас чекає ще з нового року. Ну, так, да, при тому, що нас ще чекає з нового року, ну, мій прогноз, що це треба мінімум 8-10 років для того, щоб хоча б вийти на рівень до першого локдауну. Пані Світлано, що чекає з нового року підприємців? Податківці готують підприємцям сюрпризи. Такі досить прийняті, так, іде введення РРО. От. Масове. Так, так. І ну, я вам скажу так, це ще закриє там ще не половину людей. Так. Там не настільки проблема, не настільки підприємці бояться введення так званих касових апаратів або введення так. обліку готівкових надходжень. Як виникає проблема, от те, що мені озвучують багато дуже людей, та не боюся того касового апарату, але в нас є проблема таможні. У нас є проблема з походженням. Сертифікати якості. Чи знаєш штрафи від 51 тисячі гривень. Так, власне, те, що тобто, на суб'єкти господарювання покладають відповідальність, яка так, несорозмірна з тим, які зараз доходи. На ваш погляд, коли ми зможемо повернутися до того, до карантинного періоду? Ну, я думаю, що до такого карантинного періоду, як він був, ми вже не повернемося ніколи. Я думаю, що воно буде якесь все інше, тобто це буде якийсь інший рівень. Формат. Да, інший формат. Підприємцям лишається тільки просто пристосовуватись до того, що буде. От, шукати якісь нові виходи для себе, щоб залишитися на плаву, вижити, а ще й навчитися заробляти. Які це можуть бути виходи? Що порадити підприємцям, можливо, своїм колегам, зрештою, можливо, якісь лайфхаки, такі, які є у вас, аби залишитись на ринку, попри оті всі складні... Попри складні умови. Ну, насамперед, хотіла б порадити підприємцям триматися купки, триматися один одного і якось стояти за один одного, підказувати один одному, допомагати навіть. Це теж немало важливо того, що люди, наскільки в цьому постійному стані стресу, люди наскільки зневірені. І виходить так, що в нас зараз кожен сам за себе. А коли ринок один і всі на ньому, це знаєте, як велика сім'я. От, має якось спільно вирішуватися якісь загальні проблеми. Хоча б організаційний. Хоча б організаційний. Я наголошувала вже багато разів, і правильно пані Світлана каже, що я розумію, що бізнес кожного свій. Я розумію, що якщо ми навіть і колеги, але ми конкуренти в той же час, бачите, такі цікаві відносини. Ми колеги в одних відносинах, конкуренти в інших відносинах. Але є загальноорганізаційні питання, які не можуть не зачепити когось. Тобто, якщо на ринку є якась певна однорідна позиція всіх підприємців по відношенню до організації, по відношенню до спілкування, і співпраці з великим суб'єктом господарювання по відношенню до комунікації з міською радою, з місцевим самоврядуванням, так набагато краще і легше організовувати процеси. І та, ви правильно сказали, якщо буде оця згуртованість, буде можливість от в цей важкий період вижити. Можна буде пропонувати якісь свої, скажімо так, виходи з ситуації. Ми от коли сказали, навіть було таке, ми казали, що чому, вибачте, якщо та людина, вона торгує з землі своїми продуктами, можна облаштувати додаткові ряди, хай вони будуть для них безкоштовні, ми їх так, приберемо. Ці продукти так, мають бути дуже, повірте, в підприємницькому середовищі дуже багато є світлих голов, як я кажу, із інженерними освітами, і з економічною освітою, які би, якби тільки їх хотіли почути, вони би запропонували різні формати у цієї організації, що було б і цікаво, і скажімо так, вигідно і продумано, і було би цікаво для споживача. Однак, бачите, в нас комунікація майже відсутня, досить. Мені дуже сподобалось, коли ви сказали слово «згуртованість». Я думаю, що це йдеться не лише про підприємців, що їм варто згуртуватися, ну, так, а й про всіх. Власне, про всю громаду. А й про всю громаду, якщо ми будемо згуртовані, будемо допомагати один одному, будемо не десь там міряти на ринку, а потім замовляти в інтернеті з якогось замовника, з Бог знає звідки, а купити тут і підтримати місцевого підприємця, допомогти йому, то всім буде легше і, відповідно, будемо бачити, які якісь певні зміни і в собі. Дуже дякую вам, що погодилися, доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили про ринки у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось уже наступного вівторка.